Микола Какуля, 29 років, капітан, заступник командира батальйону 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового атамана Івана Сірка. Пішов захищати Україну у 2017 році. Після університету відразу підписав контракт. Микола родом з Харківщини. Пройшов шлях фактично від командира мінометного взводу до заступника комбата з морально-психологічного забезпечення. Після широкомасштабного вторгнення росіян Микола брав участь у боях за Харків. З хлопцями просто залізли на броню і поїхали в сторону Харкова. Через Горгань, по Ростовській трасі, туди ж прямо на блокпост. Від початку Великої війни з Росією його підрозділ неодноразово брав участь в наступальних та штурмових операціях. За неймовірну вдачу і добрий характер побратими дали Миколі псевдо «Святий». Коли був сам стрілецький бій, глибоке скло залетіло дві кулі. І одна з них якраз влучила мені в каску. Хлопці сказали, ну нічого собі, вся машина в решетках, я точно святий. Нині бригада Миколи Какулі б'ється з окупантами на гарячому бахмутському напрямі. Я вас вітаю, давайте з вами знайомитися. Розкажіть, будь ласка, про себе і як ви потрапили до війська. Звання моє військовий капітан. Мені на даний час 29 років. Потрапив до війська на контракт з початку 17-го до початку 19-го року. Був на посаді заступника командира роти з озброєння, так як маю інженерну спеціальність. Потім звільнився і війна заставила прийти знову до війська 24-го числа. А де застала вас оця страшна звістка про початок широкомасштабної війни? У мене ця звістка застала вдома. Було тяжко сприймати дану інформацію, тому що не піддавалось логіці дії ворога, тому що такий широкомасштабний наступ в тих погодних умовах в той час було робити нелогічно. Я це якось собі в голові переварював, осмислював. До останнього не міг повірити, що це воно буде. Але я просто згадую ті події і знову переживаю, їх не люблю згадувати, чесно кажучи. Знав, що рано чи пізно це відбудеться, але не думав, що так швидко. Не думав і не хотів, щоб так було, тому що сімейні обставини складались наступним чином, що моя жінка 23 лютого потрапила в пологовий будинок в Ізюмі. І коли знайомі, друзі вивозили свою сім'ю, військовослужбовці, з якими я служив, теж вони вивозили там свої сім'ї. Але розуміючи дані обставини, які тоді складались, то чисто фізично неможливо було цього зробити, тому що з години на годину жінка могла народжувати. Тоді дуже багато пробок було на заправках. І аналізуючи дану ситуацію, я просто тоді прийняв рішення разом з хлопцями, з бойовими побратимами, хоча б на підступах Харкова цю всю навалу зупинити. Микола, я навіть не можу уявити, які у вас тоді були переживання щодо вашої родини. Скажіть, будь ласка, а що ж з нею далі трапилося? Слава Богу, тоді був зв'язок мобільний. І завдяки дуже гарним друзям, знайомим, який я вдячний буду, мабуть, до кінця свого життя. Я тоді зателефонував 25 лютого, що родився син. Жінка каже, що дуже масований обстріл в Ізюмі. Вона тільки народила, почали спускатись в підвал. Я розумію, що там холодно, сиро, новонароджена дитина. Треба приймати якесь рішення. Завдяки людям, які мені готові були допомогти, то, в принципі, це і врятувало на даний час мою жінку з дитиною. Тому що в подальшому були ще більші обстріли, були бої з нашої подорожі.
з окупантом. Зі мною служив позивний Тунгус. Він запропонував свою допомогу, так як в нього в Бабенковому жила сім'я. Він вивіз мою сім'ю туди, максимально мені в цьому допоміг. Перебували спочатку там, потім вже приїхав із села Тесть через Казапські блокпости. Приїхав, забрав дружину з дитиною і поїхали вони в село. І перебували весь час вони в окупації. Якби росіяни дізналися, що вона дружина офіцера Збройних сил України, ну, невідомо, що б могли зробити. Так, і це саме страшне, за що я. Ну, я старався навіть за то не думати. Те, що творили окупанти в Ізюмі, воно не піддається здоровому глузду взагалі. А які у вас от були емоції, коли ви після звільнення туди потрапили? Страшні речі робились в Ізюмі. Так як у мене є знайомі, які були при окупації, на такі прям звірства я не міг подумати, що вони стають. Але в подальшому, аналізуючи історію, яка була, вони здатні на все. Це люди негожі. І це треба, щоб не одне покоління пройшло, щоб хоч трошки щось виправити. Сестра, як їхала через Печеніги, виїжджала, зупиняла на блокпосту, і бурят запитує, що у вас за місто таке, що наших туди завозять, а назад вже виїжджають одні 200. Та каже, та яке місто? Та, ну, 13 юм, каже. Ну, просто взяли, проїхали, а потім так в голові трошки собі продумала, 13, та це Ізюм. Ну, якби все почалось з того, що там в Ізюмі як пологовий будинок, буквально 200 метрів, військомат. Приїхав до жінки, поцьомав. Жінка там емоції, ну, вона теж розуміла, що я, ну, не буду сидіти вдома, однозначно не буду сидіти. Пішов військомат, тому і символічний, знову пакетика на РБ, там, де були мої речі цивільні. Там трошки було форми, там залишилося. Таке. І вирушили на ППД. Там, де в подальшому ми отримали форму, зброю трохи, засобів захисту нам на всіх не вистачило, тому що був дуже великий наплив добровольців, які колись служили в 92-й бригаді, або десь служили та жили поруч. На вечір ми все отримали. На ранок наступного дня, це відповідно 25 лютого, в аеродрому Почуївському були прильоти дуже великі, надходила різного роду інформація про десант, який висаджувався там неподалік від точки. Була команда зібрати 10 чоловік добровольців на охорону того ж аеродрому в Чугуєві. Відправляли туди людей, потім поступила інформація, що треба зняти оборону на військової частини. Потім так, ну, так незрозуміло все було, не було достовірної інформації, не було чітко поставленої задачі. Потім, коли ми побачили, що всі бойові машини, автомобільна техніка, якась кількість особового складу вирушила в сторону Харкова. З хлопцями просто залізли на броню і поїхали в сторону Харкова. Через Ругань, по Ростовській трасі, туди ж прямо на блокпост. Події на початку війни, зокрема на Харківщині, вони розвивалися досить стрімко. І от народ, українці, вони тоді залипали прямо от в телеграмах, ну, в різних месенджерах і дивилися, як наші воїни відбивають оцю орду. І був один епізод, зокрема в Харкові, коли воїни 92-ї бригади там розбили колону московитів. Розкажіть про цю операцію. Мені теж було максимально приємно, що долучались навіть цивільні. Вони доповідали військовим, їх супроводили, в них просто не було шансів. Тому що вони, як тільки були навіть на окраїні Харкова, вже всі про все знали. Слава Україні! Ворог на той момент був
просто як тиля. Вони їхали, вони не розуміли куди. Їм сказали, ви заїдете, займете там оборону, будете розчимити цивільних, заспокоювати, там спротиву не буде ніякого. Ну, Харків доказав, що коктейлями можна спалити там якусь бойову машину броньовану, що люди їхні теж гинуть, військові вони не такі страшні. Звісно, що такі події вони надихали, дуже надихали. І дали зрозуміти всім, що ворога можна і треба бити, правда ж? Зрівняти настрій тоді хлопців, які були максимально вмотивовані, тим більше харківський контрнаступ, який ще більше підняв моральний дух. Хлопці не хотіли ні їсти, ні пити, ні спати. Вони кожного дня питали, ну що, поїхали далі, поїхали далі. Просто тоді була динаміка, був рух. Зараз пішли більш позиційні бої. Слава Україні! Багато хлопців привозять додому вже загиблими. Хлопці то все, може, набачились, наслухались. Але коли приходять в підрозділ, приходить до них розуміння, що не все воно так страшно, як є на самому ділі. Просто включає логіку, включає голову, використовує максимально свій потенціал, і в тебе буде все виходити, ти залишишся живий. Якщо ти хочеш жити, якщо ти хочеш воювати, ти виживеш, виграєш і залишишся переможцем. Добрий ранок, Україно! Ю-ху! За пазуху насипав. Після харківського контрнаступу епіцентр бойових дій, таке загострення, воно почалося вже на Донбасі. Був Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Бахмут. Я знаю, що ваш підрозділ також був там. Не встигли там розквартируватись, так би мовити. Була поставлена моментальна задача від командира батальйону висунутися в бік Хромового і зупинити противника, щоб не зімкнули Бахмут, там, де знаходилась, я ж пам'ятаю, 93-я бригада. Було прийнято рішення, перший БТР сідає командир роти, третій БТР сідаю я. І висуваємося в даний район. Нам були визначені точки XY, де мали були три групи спішитись. Все було чітко, понятно, ясно. Сіли та й поїхали. Речі такі хлопці там залишили, взяли з собою бика, води, та й все, гранат побільше. Виїхали на задану точку, задачу відразу ми виконали, хлопці спішились, застрибнули в окопи, де вже в них відбувся відразу контакт з противником. У нас була інформація, що противник від дороги метрів 200-300, але противник вже був по факту метрів 50. Він вже був на дорозі, вже все. Полонених брали хлопці в Новоселівському 13 січня на Щедрівка, як зараз пам'ятаю, що і головному сержанту Альбіновичу, Зиний Чижик, казав йому, нічого собі ти нащедрував. Вони в той день виконали завдання по відновленню позицій в Новоселівському, сама перша вулиця біля дороги. Вони зачищали будинки, і в одному з будинків забарикадувались противник. Не хотів виходити на прохання наших бійців. То була закинута одна граната F1, друга граната F1. Вони там щось запищали і почали потихеньку. Там було по факту 7 чоловік. В одного там кацапа відірвало ногу, він там і залишився. 6 чоловік вийшло. Слышишь, дядя, откуда у нас офіційна форма? Это? Да. Это? Да. В Москве продается все. Сука, Москва продает. Откуда? А. Мы не знаем. Микола, дуже
цікаво почути історію вашого позивного. Чому святий? Якщо коротко, то постійно максимально піклувався про особовий склад. Постійно переживав, щоб і виконати бойове завдання, і максимально зберегти людей. Якби воно якось працював по-своєму, але може воно якось зі сторони було по-своєму видно. Там на одному із відео, мабуть, початок історії цього позивного. Ми якраз їхали тоді із водолаги на окружну, на броні, на БТР-4, як воно. Юра Юрєць на відео показував. Святий Ніколай з нами. І воно якось, от, мабуть, з того моменту воно так трошки тихенько все почало і почало. Поступило завдання від командира роти, що на даний момент нікому було евакуювати хлопців. І каже, святий, поїдеш? Та ну, кажу, поїду, що не поїду. Слабо орієнтувався, бо не знав ту місцевість. Вийшло так, що заїхав на перехресний вогонь між нашими хлопцями і окупантами. І якраз коли був сам стрілецький бій, глибоке скло залетіло дві кулі. І одна з них якраз влучила мені в каску. Склом трошки так зачепило. Хлопці сказали, ну нічого собі, вся машина в решеток, я точно святий, каже. Ще й нормально. Могло бути напередок гірше. Бабай. Хай буде мені. Пробило вас? Мені на пам'ять буде. Дуже-дуже багато було всього. Від самого граку, потім початок контрнаступу 6 вересня зі сторони Моспанова, зі сторони Іванівського, де прорвали першу лінію оборони противника. Танк хотів прорватися. Ну, а пацани молодці, красаві, з першого тура танк захопили. Красавці, з першого вистрілу. Все, пи***а, як чого не дуряти. І пішли в сторону Шевченкова. Зайшли дуже далеко, що комбат не встигав нас тормозити. Особисто за трофеїв на кордоні, там за бурдукомпом колодязне, Урал Кацапський. Якби по пам'яті розумію, як воно працює, бачу Урал, обдивився нормально. Паливо залив, підкачав, стартер отвертку перемкнув, завів, зетку замалював, з погріба в себе зброю, в цей ж Урал погрузили. Микола, а ким ви себе бачите після війни? Можливо, є якась мрія? В першу чергу поїду до сім'ї, але найбільша мрія зібрати максимально всіх рідних хочу. Мрія то все-таки, мабуть, більше відкрити своє СТО і працювати, мабуть, більше із желіза, більше по своїй спеціальності. Ну, спокійно. Морально на порядок легше, простіше. Ну і це подобається, руки тягнуться до цього.